Доброго дня. Мене звати Володимир Шматько, я міський голова Чорткова, це Тернопільщина. У 2017 році ми приєдналися до ініціативи Європейського Союзу «Мери за економічне зростання». І першим нашим досягненням було те, що ми написали свій план місцевого економічного розвитку. Ініціативна громада, відповідальна влада, успішний бізнес, європейське місто. І сьогодні ми вже відкрили оновлений ЦНАП, створили центр розвитку підтримки підприємництва, побудували сучасний комунальний ринок. Сьогодні працюємо над впровадженням індустріального парку в Чорткові. Але нам потрібна також ще ваша підтримка. Тому запрошуємо до Чорткова і дякуємо за спільну працю.